Поки що нічого такого вражаючого я не бачу. Ну, гаразд. Ну і як тобі? Нічого такого, да? Ну, старається, да? Так, оце був Даїнчі. Run. Диви. Це run, просто, він біг. Це вау, це круто. Це нереально. Вода! Ось і Супермен! Ну так. Дивись. А то наче як в нього, як ручний, знаєш, як... Ну це взагалі... Яку динаміку він дає, так? Просто! Ой, навіть я такого не бачив, цих трюків! Це копійка називається! Вау! Бух, мурашки по тілу!